субсидії і можливе підвищення тарифів на опалення і гарячу воду. Що чекає українців? НАБУ повідомило міністру інфраструктури Володимиру Омеляну про підозру в отриманні хабара. Залежність від соціальних мереж. Чому люди дедалі частіше обирають віртуальне життя, нехтуючи реальне? І чим це загрожує? Як дітям, так і дорослим. Про все це у програмі «Київлайф». Ми починаємо. Традиційно стартуємо з добірки найсвіжіших новин у студії. Для вас працює моя колега Олександра Роздорожна. Сашо, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Владе. Маємо важливі новини, звісно ж. Розкажемо про таку новину. От, наприклад, НАБУ повідомило міністру інфраструктури про підозру в отриманні хабара. І, до речі, про підозру от, також планують повідомити іншому міністру, про якого, кому саме розкажемо за кілька хвилин. І сьогодні відбулось чергове засідання у справі про Держзраду Віктора Януковича. Чим воно завершилось, також розкажемо в випуску. Національне антикорупційне бюро повідомило міністру інфраструктури Володимиру Омеляну про підозру в отриманні хабара і декларуванні недостовірної інформації. За даними слідства, його витрати значно перевищують суму офіційного доходу. Також виявлено факти внесення за 2 роки недостовірних даних в декларації про доходи, повідомляє прес-служба НАБУ. Своєю чергою міністр всі звинувачення відкидає і називає підозру політичним замовленням. Усі подробиці справи Володимир Омелян обіцяє розповісти на брифінгу, який має розпочатися вже менш ніж за півгодини. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, до Солом'янського районного суду направили клопотання про обрання запобіжного заходу урядовцю у вигляді застави в 5 мільйонів гривень. САП не вбачає підстав для затримання і арешту Омеляна. І той самий Солом'янський райсуд зобов'язав Національне антикорупційне бюро відкрити провадження щодо міністра юстиції Павла Петренка. Справу щодо Петренка мають порушити за статтею Кримінального кодексу про декларування недостовірної інформації. Адвокатські рокерування в справі про Держзраду Віктора Януковича тривають. Сьогодні платні адвокати на чолі з Віталієм Сердюком заявили, що замість Оболонського райсуду Києва тепер захищатимуть президента-втікача на міжнародній арені. Також вони представили нового оплачуваного захисника Януковича Олександра Гороховського, який попросив у суду 3 місяці на ознайомлення зі справою, але йому відмовили. Тож, коли дійшла черга до дебатів, ображений правозахисник постійно перебував виступи державного адвоката, зрештою повноцінні дебати так і не відбулися. А саме судовий розгляд у залежності дайте клопотання заявити до кримінального провадження щодо злочинів, визначених частиною статті 297 прим. 1 КПК України. Остаточний вирок Роману Сущенку відкриває шлях для процедури помилування та передачі журналіста Україні. Однак на практиці все залежить лише від волі Путіна. Про це в інтерв'ю нашому каналу розповіла перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, Україна ніколи не визнає цей вердикт та робитиме все, аби звільнити бранців Кремля. Нагадаю, напередодні Верховний суд Росії визнав законним вердикт місцевого суду про 12 років ув'язнення для Романа Сущенка. Винесено псевдовирок, псевдосудилищем українському журналісту Роману Сущенку. Звичайно, ми ніколи не визнаємо цей вирок. І він свідчить абсолютно про фальсифікацію справи, про ці сценарії КДБшні, такі, які розігрює сучасний Кремль. До українського режисера Олега Сінцова і надалі не допускають незалежних лікарів. По суті, достовірної медичної інформації про його стан поки що немає. Також попри домовленості президентів України та Росії, до тюрем Російської Федерації не пускають уповноваженої з прав людини Людмилу Денісову. Кілька днів тому адвокат Олега Сенцова відвідав його у в'язниці в Сибіру. І в своїх звітах пан Дзіндзе вказує на значне погіршення здоров'я Олега. Очевидно, що таке тривале голодування, воно нікому не додає здоров'я. І при цьому Олег залишається на своїх позиціях. І він продовжує голодування з вимогою звільнити всіх політв'язнів Кремля.
За словами Ірини Геращенко, Україна готова передати Росії 36 її громадян, засуджених за тероризм та диверсії, в обмін на звільнення політв'язнів Кремля. Однак реакції російської сторони у цьому питанні поки що немає. Бойовики на Донбасі збільшили кількість обстрілів по наших позиціях. З початку доби до полудня зафіксовано 13 прицільних обстрілів із гранатометів, великокаліберних кулеметів, мінометів та стрілецької зброї. Внаслідок бойових дій один наш захисник отримав поранення. Українські бійці декілька разів відкривали вогонь у відповідь. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російське воєнно-політичне керівництво збільшує кількість військ, сил, Збройних сил Російської Федерації неподалік кордонів з Україною. Зокрема, під виглядом участі у маневрах «Восток-2018» у райони зосередження вздовж українського кордону зі східних регіонів Росії переміщено окремі військові частини на штатній техніці, у тому числі артилерійські підрозділи, які мають на озброєнні реактивні системи залпового вогню «Ураган». Напередодні Дня рятівника президент Петро Порошенко нагородив лауреатів Всеукраїнської премії «Герой рятувальник року». Відзнаки та подарунки отримали 11 героїв, зокрема і діти, які ризикнули своїм життям заради порятунку інших. Серед відзначених – Катерина Ной та Максим Тихончук, які торік удвох врятували 23 дитини із охопленого полум'ям табору «Вікторія» в Одесі. Вчинки героїчні ніхто не планує. Це дуже неочікувано виходить. І ти навіть не думаєш, що дійсно ти врятував життя. Це вже приходить через великий час. Спочатку ти розумієш втрати, бо спочатку загинули діти, я тільки бачила втрату і більше нічого, ніякої радості, нічого. Пройшов деякий час, і я зрозуміла, що діти є, які ростуть, розбиваються, і ну, я їм допомогла в цьому. 11 звітяжців, котрі не роздумуючи, ризикнули власним життям заради порятунку ближнього. Незважаючи на те, що серед них є діти, вони не злякалися, не відступили, не відвернулися і не втекли. Твердо переконаний, що саме за такими українцями майбутнє нашої великої держави. Ви, дорогі діти, є приклад наслідування для наступних поколінь. Залишилося 2 дні до кінця голосування за проекти громадського бюджету 2018. Для тих, хто ще не визначився, яку ідею хоче підтримати, у парку «Інтернаціональний» на Борщагівці влаштували фестиваль. Зараз там і наша Аліна Матвійчук, вона з нами на прямому зв'язку. Аліно, вітаю. Скільки людей зібралося, які проекти зараз презентують? Вітаю, Сашо. Зараз у парку «Інтернаціональний» досить небагато людей, починають сходитися, починають вже розповідати на сцені, потроху починають розказувати про проекти. Зараз невеличка перерва. Скоро, кажуть, вже будуть розповідати. Сьогодні тут виступатимуть ініціатори громадських проєктів, які цього року будуть як в цьому Святошинському районі, так і в інших районах міста Києва. Хочу зазначити, що це вже 9-й міні-фестиваль громадських бюджетів у Києві, які проходять у кожному районі міста. Наступний і останній завершальний міні-фестиваль буде вже 15-го, останнього дня голосування, 15 вересня, який відбудеться у Шевченківському районі. Там теж можна буде познайомитися. Якщо ви сьогодні тут не встигнете познайомитися з цікавими проектами, тож запрошую вас долучитися і послухати про цікаві проекти громадського бюджету номер 3 вже 15-го. Останнього дня. Долучайтеся, а тут будуть сьогодні виступати колективи до 21:30. Тож, приходьте, студія, слово. Дякую, Аліно, за подробиці. Аліна Матвійчук із фестивалю громадського бюджету, який у ці хвилини триває в парку «Інтернаціональний». На цю годину в мене все. З новин більше не пропустіть о 19:00 після програми «Київ Лайф». А зараз я залюбки передаю слово колезі. Владе, про що говоритимете? Одразу розповім, про що піде мова в другій частині нашої програми. Тема надзвичайно актуальна, тим паче з наближенням опалювального сезону. Будемо говорити і про субсидії, будемо говорити про підвищення ціни на газ. А ось в першій частині піде мова про інтернет, про соціальні
мережі. Будемо з'ясовувати, що ж таке інтернет-залежність. До речі, скільки часу витрачаєш в день в інтернеті? Скільки проводиш? Ну, мабуть, враховуючи специфіку роботи, ну, годин 5 точно. Щодо соціальних мереж? Ой, та це, мені здається, взагалі невід'ємна частина зараз кожної людини. Ну що ж, тобі дякую за довірку свіжої інформації, шановні глядачі. Отже, ми розпочинаємо віртуальне життя і залежність від соціальних мереж. Хто першим потрапляє на гачок і кому найважче вирватися зі світу фіктивного спілкування? Чому люди дедалі частіше обирають віртуальне життя, нехтуючи реальним? Які загрози для психіки можуть мати години, проведені в соціальних мережах? Як навчитися використовувати віртуальні платформи з користю для себе? І чому на Заході підлітки дедалі частіше відмовляються від соцмереж? Про це не тільки будемо говорити з нашими поважними гостями сьогодні у нас у студії. Олена Андрієнко, кандидат психологічних наук. Пані Олено, вітаю вас. Доброго дня. Та Олександр Барабошко, блогер. Пане Олександре, мої шанування. Доброго дня. 223-0971, долучайтеся до нашого спілкування, ставте запитання, висловлюйте свої думки, поділіться досвідом, можливо, і свого перебування в соціальних мережах. Як часто ваші діти заходять туди, скільки часу перебувають і, власне, чи вважаєте ви це загрозливим? Також пропонуємо користувачам Facebook, Twitter, стати учасниками опитування на сторінці телеканал «Київ». Проголосуйте. Отже, запитання сьогодні наступне. Як позбутися залежності, насамперед, від соціальних мереж? Перше – самоконтроль. Друге – змусити себе з мережі вирватися в реальність. І третє – це консультації у психолога. Ми ж будемо розпочинати. Не випадково я і Олександру запитував щодо кількості годин. В кожного по-різному. Хтось, звичайно, може зайти вранці і ввечері, там перевірити почту, подивитися, що написали друзі, знайомі в тій чи іншій соціальній мережі. Хтось, навпаки, телефон або ж інший гаджет, там комп'ютер, ноутбук, планшет, ну, постійно з собою, і будь-яке повідомлення, це вже на нього треба реагувати. Щодо кількості годин в соціальних мережах, в інтернеті, чи можна сказати, що, скажімо, година на добу – це нормально, там 5 годин – це вже загроза? Чи такої градації не існує? Тут ще й треба, можливо, розбиратися індивідуально. Розпочнемо з вас. Будь ласка, пані Олено. Напевне, навряд чи можна говорити, що існує жорстка градація, як говорила Олександра, якщо для неї це частина професійної діяльності, то перебування в чи от пан є блогером, зрозуміло, що взаємодія з соціальною мережею – це частина роботи. Якщо ж це, скажімо так, вільний час і особистий час, від якого і людина не може з власної волі легко покинути, тоді так, можна говорити про залежність. Очевидно, можна говорити про залежність, коли людина починає нехтувати якимись своїми соціальними обов'язками, забуває навіть про фізичні потреби, фізіологічні потреби, там, поїсти, поспати, а весь час приділяє соціальним мережам. Ну, ось тут, напевно, ще й не лише соціальні мережі сюди можна додати, а й ігри, адже досить часто ігри затягують, тим паче, коли це відбувається там онлайн-гра, або ж там вже тривале перебування в тій чи іншій теж грі. Ну, інколи ось у мене однокласник просто був захоплений грою, що і гроші туди вкладав реальні, міняючи на віртуальні. Тут вже це може свідчити дійсно про таку дійсно залежність? Напевне, як і для будь-якого психічного відхилення, основний критерій залежність чи незалежність – це наскільки людина лишається соціально адекватною, наскільки вона пристосована до життя. Якщо вона починає відверто шкодити собі чи своїй сім'ї, зрозуміло, що можна говорити про залежність аналогічно до того, як говорять там про алкогольну залежність, чи тютюнову, чи будь-яку іншу, чи наркотичну. І так, розробка ігор будується на дуже тонкому розумінні механізмів того, як функціонує наш мозок, як функціонує наша психіка. І кожен звуковий спецефект, візуальний спецефект і так далі, він найчастіше прописується, в тому числі, з розумінням того, яку реакцію навіть на нейрофізіологічному рівні це буде викликати. З іншого боку, якщо розробник ігор – це гравець, який орієнтований на гравців, які будуть грати бажано впродовж всього життя, він розуміє, знаєте, це як от, напевно, з хворобами. Є якийсь вірус, який приходить і намагається максимально швидко вбити свого носія. Є ті, хто намагаються допомогти своєму носієві вижити. І частина ігор передбачає в тому числі механізми, які протистоять залежності, які через певний проміжок часу говорять,
дорогий гравець, час зробити перерву і за це отримати в тому числі якісь додаткові бали. Пане Олександре, інтернет, соціальні мережі, спілкування в всесвітньому просторі, ну, для вас це не просто розвага, так, це частина життя. Щодо, до речі, поєднання відпочинку. Хтось каже, що ось для мене там інтернет, соціальна мережа та чи інше, певним чином, ну, такий момент, щоб відволіктися. Як у вас з цим, до речі? Ну, я не знаю, наскільки це можна сказати, відволіктись, не відволіктись. От якщо у нас перед тим йшла мова про те, скільки часу вважається нормальним для проведення соціальних мереж, то раніше ми його могли якось взагалі порахувати. Час, проведений в соціальних мережах, час, проведений за комп'ютером. Зараз ця градація, вона достатньо розмита через те, що фактично оце проведення людей в соціальних мережах, це просто стало якоюсь частиною звичайного життя. І коли ти розплачуєшся годинником в київському метрополітені і використовуєш інтернет, то можна сказати, що ти проводиш якось час в інтернеті? Напевно, так. Чи можна сказати, що ти залежний від цього? Ну, ні, ну це просто для зручності твоєї. Ти користуєшся там якимись новими послугами сучасного світу. І вони стають тим, якимись банальностями твого вже життя. Коли ти їдеш на машині, ти включаєш навігатор, який також під'єднаний до інтернету, він тобі показує дорогу. І це ти також перебуваєш в соціальних мережах. А коли ти їдеш по навігатору, навігатор паралельно з тим підказує. Через те, що от є дуже хороша ініціатива власника МДА, того, що вони зробили таку колаборацію із навігатором Waze, і він показує, де там, в який момент перекритий рух. І він же тобі говорить, на ці вихідні там-то рух перекритий. Це не просто там програма якась, а бездушна. Ну, це бездушна програма, але яка вже вона якось з тобою комунікує. Ти знову ж таки проводиш час в соціальних мережах. Тому треба розуміти, ну, єдине, наскільки тобі це корисно. От якщо для мене це специфіка моєї роботи, і я знаю, що що якийсь час проведений в соціальних мережах, він для мене є додатковим заробітком. І тому я знаю, що я не буду собі казати, так, мені треба менше бути в соціальних мережах, бо я відволікаюся від своєї основної роботи. Це моя основна робота, вона мені приносить заробіток, тому в мене немає ніяких тут жодних проблем. Але дійсно для людей, для яких перебування в соціальних мережах була попередня думка, саме головне, щоб вони не відволікали від чогось основного, від соціалізації, від основної роботи. Якщо людей це відволікає від того, що вони мали в цей час заробити гроші або перебувати своєю сім'єю, то дійсно треба, напевно, собою працювати і вживати якісь заходи. Але там, знову ж таки, соціальні мережі вони можуть корисними бути не тільки для блогерів, а для будь-якої людини. От є дуже багато типових прикладів, і в мене там серед моїх знайомих, що люди просто писали в соціальні мережі, рефлексували там на різні теми, там, в тому числі там якусь міську проблематику, щось інше. Потім вони вирішили піти із якоїсь там основної роботи, займатися власним бізнесом. І просто на своїх соціальних мережах вони інформували про новий вид діяльності і таким чином знаходили потенційних клієнтів, комунікували із якимись там виробниками, ще кимось. І це створювало додаткову користь. Тому, напевно, є логіка бути присутнім в цих соціальних мережах і це створить додаткову користь практично для всіх. Треба просто навчитися їх вдало для себе використовувати і поєднувати із своєю там основною діяльністю, своєю соціалізацією, своєю сім'єю. І тоді буде все взагалі чудово. Зрозуміло. Отже, До речі, я тут в контексті корисності вас перед тим ми обговорювали історію про громадський бюджет Києва. Це, до речі, також хорошим прикладом може бути через те, що досить багато активних киян вони якраз поєднують свою таку активність в соціальних мережах із збором власних голосів в цьому громадському бюджеті. І чим більше в тебе коло спілкування, чим більш ти соціалізований в цих соціальних мережах в інтернеті, тим легше тобі знайти прихильників, які підтримують власне на твої проекти. Тому якраз в контексті попереднього обговорення дуже яскравий приклад. Отже, про інтернет-залежність і як її подолати. Далі подивимося сюжет Ксенії Лущик і продовжимо обговорення.
Підпишись на мене в інста, та я навіть з людиною знайомитись починала завжди з цієї фрази. 3000 підписників в інстаграмі, години за обробкою фотографій і півдня марного оновлення стрічки новин. 20-річна Анжеліка відчула, що залежна від популярної соцмережі. Гортала усюди. В громадському транспорті, йдучи з пар додому, навіть за вечерю з батьками, мої батьки були впевнені, що я повністю залежна від соцмереж, від інстаграму конкретно. Під час зустрічі зі своїми друзями у нас не було зорового контакту. Я їх лише слухала, а очі мої були в інстаграмі. Позбутися від залежності дівчина вирішила остаточно. Видалила програму і зареклася завантажувати, поки повністю не вилікується. Близько 2 місяців я жила абсолютно спокійним життям. У мене не було ніяких ломок, не було бажання судорожного зайти в соцмережу. А потім, коли я вже зрозуміла, що я незалежна від цього і можу дозувати час проведення в соцмережі, я створила нову сторінку. Тепер Анжеліка має 100 підписників, 9 публікацій і багато вільного часу. Витрачає його на реальне спілкування зі своїми батьками, коханим і подругами. Психологи кажуть, люди можуть і не знати про свою залежність. Якщо це заважає родинному спілкуванню, заважає здоров'ю, заважає будь-яким нормальному існуванню людини, то це проблема. Доросла людина, наголошують психологи, повинна сама контролювати свій час і наповнювати його корисними справами. А от дітей мають контролювати батьки, особливо у вечірній і нічний час. Дитина, яка всеціло залежить від того, що вона спілкується у соціальних мережах зі своїми друзями, вона не розуміє, що інколи вона проводить по 2-3 години на непотрібні вау, ах, ти класно виглядаєш. Опитування видання The Guardian показало, що авторитет соцмереж серед молоді упав. 2016-го 66% американців віком від 18 до 24 років вважали, що соцмережі важливі для них. Нині цей показник знизився майже на 10%. А люди вікової категорії 45+, стали навпаки більше користуватися соцмережами. 2 роки тому таких було 23%, зараз 28%. Роман, як представник категорії 45+, теж знайшов для себе переваги інтернету. Чоловік задоволений тим, що його син, граючи в онлайн-гру, вивчив англійську мову. Тут вже видно результат. Тобто він її грає, отримує якусь там насолоду і якби паралельно він вчить англійський. Тобто уже він знаходить якісь там слова, сам їх потім вивчає, в розмові застосовує і таким чином розвивається. Тобто це не просто гра, тобто це розвиток дитини йде. Висновок один. Добре все, що в міру. Користуйтеся надбаннями технічного прогресу, але не забувайте, що жодна соцмережа не замінить реального спілкування і живих емоцій. Ксенія Лущик, Олексій Копка, телеканал «Київ». Скайпом доєднується до нашої розмови Олег Чабан, психіатр, психотерапевт, доктор медичних наук, завідувач кафедри психосоматичної медицини та психотерапії медико-психологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Пане Олеже, доброго вечора. Доброго вечора, Іван. Ну що ж, сподіваюся, чули частинку нашої розмови. Ну і, власне, сюжет, який був щодо інтернет-залежності, як дітей, так і дорослих. Ми тут з'ясували, ну, звичайно, переваги соціальних мереж, переваги інтернету величезні, колосальні. Але коли, власне, з категорії переваг, ось це спілкування, проведення часу в соціальних мережах, в інтернеті, переходить зовсім іншу категорію, загрозливо. Прошу, будь ласка, пане Олеже. Ну, все вірно, ви правильно сказали. Без просто критикувати інтернет, всесвітню паутину неможливо. Це все-таки комунікація. І комунікація на високотехнічному рівні, вона дійсно connect people, вона об'єднала людей, легко спілкуємося, вона подарувала прекрасну можливість пізнання, в тому числі все, що завгодно. Але вона й подарувала те, що називається адикція. Не хімічна адикція, це вже розлад, психічний розлад, тому що залежність – це психічний розлад, я нагадаю. Немає значення, як він називається далі. Хімічна залежність, алкогольна, нікотинова чи залежність від соціальних мереж. Річ в тому, що інтернет-залежність формується поступово. Є такий термін «соціально приємливі речі», компенсація. Тобто є річ, от ми сьогодні почули, в вашому ви почули принаймні в
зараз виключу телефон. В одному інтерв'ю, що батько заохочує, каже, я щасливий, я радий, що моя дитина освоює. Мені суто цікавить з наукової точки зору, скільки таких батьків скажуть, що моя дитина вивчила англійську мову чи щось стала робити фізично, тому що вона знаходиться в мережі. Як правило, ви не знайдете дуже багато. Скоріше, це буде небагато, і в силу цього, відповідно, більшість ті, які створюють проблеми. Є хороша порада, надзвичайно проста. Тим батькам, які слухають, дивляться, вони часто запитують, скільки ж можна бути дитині в тому ж інтернеті, якщо ми говоримо саме про дітей. Елементарно просто. Множте вік дитини на 2. Якщо ви маєте 5 років, а повірте, уже і в 5 років, і в 3 роки пальчики добре вже володіють зі сковзуванням, перемиканнями і так далі, значить, іде мова про хвилини. Підліток, іде мова про півгодини. Ну, 15 помножити на 2, це виходить 30. Це формальні речі. Сьогодні прозвучало, я починаю регулювати свій час, я контролюю і так далі. Зупиніть, запитайте любого підлітка, який півдня сидить в інтернеті, в соціальних мережах, міняється незначимо інформацію, відірвати погляду не може. Чи він є залежним? Ні, звичайно, ні. А ти можеш відірватися? Можу. Це ж вільно, от захлопнув комп'ютер, пішов. Єдине, що він вже цього не може зробити. Все-таки інтернет-залежність достатньо підступна. І в тому числі, ми весь час говоримо інтернет-залежність, а ви запитали про залежність від соціальних мереж. І тому, що інтернет-залежність має дуже багато різновидностей, в тому числі для дорослих стає характерна залежність від новин, коли вони обновлюють стрічку новин постійно. Для підлітків, так, звичайно, більш залежність від соціальних мереж, де вони отримують лайки, за якими вони вертаються, буквально за 10 секунд знов подивиться, хто там на його фотку лайкнув і тому подібне. Тому інтернет-залежність, як соціально прийнята річ, якою навіть захоплюються батьки, що він не з поганою компанією, а сидить за комп'ютером, може поступово створити дуже величезну проблему для тієї дитини. А які, до речі, наслідки можуть бути? Ну, скажімо, людина може бути надзвичайно активною в тій чи іншій соціальній мережі і мати там і Інстаграм, і багато-багато-багато всього. Але в житті, насправді, коли спілкування реальне, це впливає, коли людина, скажімо, гіперактивна там в інтернеті, але часто трапляється, що в житті досить складно спілкуватися і цій людині, і з цією людиною, адже спілкування на кшталт «ось я тобі смайлик зараз дарую» і усміхається людина, або там підморгування, вже не проходить. Мені цікаво, ви мене запитуєте чи самі відповідаєте? Запитую. Я маю на увазі, що це поодинокі випадки, чи це системно? Це абсолютно система. Річ в тому, що інтернет, в тому числі соціальні мережі, створюють велику ілюзію великого спілкування. Великого мається на увазі, що я можу клацнути, поміняти картинку, поміняти з Instagram на Facebook, Facebook поміняти на хтось в однокласниках, хтось ще десь і так далі, тому подібне. Ілюзія, що я легко з всіма спілкуюся, от я такий крутий, міняюся фотками. І іде підміна, велика підміна реального життя, коли він виходить, коли він не може зв'язати два слова, особистий контакт створює величезні проблеми, особливо для тих нерішучих і тривожних підлітків, які батьки добре знають, що його і в садику було познайомити з дітками дуже складно, і в школі в нього виникали проблеми. І тут раптом перед ним відкривається весь світ, де він начепив не свою фотографію, а якоїсь там дівчинки цепляють якихось кінодів, хлопчики цепляють накачаних мускулистих менів, і він починає спілкуватися, причому спілкуватися достатньо відкрито. Тобто оце підміна реальності на псевдореальність, на віртуальну реальність, поза всяким сумнівом буде створювати. Не розвиваються комунікативні навики. Як би не казав, ну він же спілкується, перепрошую, це не той варіант спілкування. Погодьтесь, говорити з людиною, бачачи її, яка відреагує не тільки на твої слова, а на жести, на міміку, на все, що ти демонструєш невербально, тобто несловесно.
Це більш значимо і більш цінно, і більш має значення для життя, чим я роблю якісь посили, надрукував два слова, тим більше там же навіть і тексту як такого немає. Є дуже короткі фрази обміни, отакі коротенькі такі по типу СМС. Навіть формування своєї думки не відбувається. Тому от оця псевдореальність, вона створює, звичайно, поза всяким сумнівом проблеми. Більше того, ті, хто вже побував і розумів, що він є залежна людина від мереж, від інтернету, знає, що якщо починати вилучати його, ну, в силу обставин, треба кудись їхати, щось робити, в нього реально наступає ломка, те, що називається абстиненція, наркотична абстиненція. Аж до тривоги, аж до депресії, аж до пошуку, аж до зривів і описано дуже багато агресії, коли закінчилося і фізичної агресії, коли батьки насильно вимикали той комп'ютер або навіть його розбивали. Такі ролики можна знайти і на Ютубі, до речі, також інтернет. Незалежність, а інтернет-інформація. Тобто це може привести і навіть до психічних порушень. Ще одна є особливість, ті, які сидять в мережевих іграх. Ще один підвид інтернет-залежний. А там навіть описані смерті, коли люди просто настільки заглиблювалися, ну йде мова про підлітків, настільки, що не вставали і не їли. От оцей ефект збудження і задоволення компенсував якісь біологічні потреби. Тому поза всяким сумнівом, якщо дитина пересиджується, якщо вона дуже багата, якщо вона весь час киває головою «так, пізніше», і дуже важко його відірвати від комп'ютера, варто задуматися, що відбувається. Почули вас, пане Олеже. Дуже дякую, що знайшли час для спілкування. Нагадаю, що Олег Чабан, психіатр, психотерапевт, доктор медичних наук, був з нами на зв'язку. Ось щодо цікаво, пане Олег зазначив, що є такі випадки, коли батьки силоміць забирають інтернет у дитини, комп'ютер. Ну, так, я навіть бачив ролики, коли розбивали, але там просто відключити певним чином інтернет або обмежити доступ і все. Які наслідки це матиме для спілкування в самій родині? Адже для дитини цей інтернет – це теж є, ну, таким другом, можливістю проведення часу, ну, важливим аспектом в житті. А коли батьки обмежують, які можуть бути наслідки? Тут, скоріше, питання треба починати з того, чому виникла така ситуація. Адже дитина стала, ну, не одномоментно залежною від інтернету чи від конкретної соцмережі. Ні, так, і теж різні батьки є. Для когось, допустимо, 2 години нормально, а для когось там 30 хвилин – все, 31 – до побачення. Теж і є ще різні батьки і різне ставлення до інтернету. Безумовно, але ну, найефективніший засіб, як і при будь-якій хворобі – це профілактика. Тобто, ідеальні поради говорять про те, що в сім'ї первинно мають бути нормальні стосунки, нормальне спілкування, достатньо емоційне, достатньо відкрите. І з дітьми треба відкрито говорити про технології. Тобто перший крок для обох сторін – відкрито визнати, що да, технології є частиною нашого життя. Вони не є хорошими або поганими, вони існують. Це перше. А от стають вони хорошими чи поганими, вже залежить від того, як ми з ними взаємодіємо. І ось оцей імунітет, про який ми говоримо, про формування навичок відчуття власного часу, усвідомлення, скільки часу ми проводимо в тій чи іншій мережі, чи в інтернеті в цілому. Це все вже надбудовується після цього. Безумовно, батьки повинні допомагати дітям це робити. Але з іншого боку, вони самі повинні бути компетентними в тому, чому вони намагаються навчатись. Говорять про залежність дітей, але не менша залежність виникає у людей там 50-60+, коли вони вперше потрапляють, ну, соцмережі менше от стикаються з онлайн-іграми, і люди, особливо, якщо от вони щойно вийшли на пенсію, частіше це чоловіки все ж таки, ніж жінки, їм вони шукають, де себе застосувати, вони вдаються до інтернет-ігр. І ось отут починається і витрати, бо все-таки підлітки мають менше доступу до матеріальних якихось ресурсів. І про цю проблему ми ще зараз не говоримо, хоча вона вже теж починає виникати все гостріше, гостріше і гостріше. І підлітки, у підлітків все життя попереду. Більшість із них цей імунітет набудуть. Вони навчаться користуватися цими інструментами,
моментом, як навчаються там, я не знаю, користуватись молотком, ну, можливо, хтось із сучасних підлітків все ж таки навчається, не б'ючи себе по пальцям. А от люди літнього віку, в них менше шансів здобути ось цей імунітет. І тому, коли ми говоримо про виховання дітей, про допомогу тим, хто поруч, незалежно від того, до якої вікової категорії вони належать, перше, що ми можемо зробити, це перевірити, чи я сам в нормі, чи я все добре роблю. По-друге, по-перше, давати добрий, адекватний зв'язок, не просто казати, ах, ти такий-сякий, от ти знову стільки-то годин там витратив. Для того, щоб витягнути з певних... Да, інколи доводиться вдаватись до досить вольових методів, досить непопулярних. Але не можна сказати, от ти цим не займайся, а займайся чим? Тобто, ну, грубо кажучи, батькам потрібно запропонувати альтернативу, яка б зацікавила дитину. Не менш захопливу. Так. Ось теж щодо цікавої акції, щодо альтернативи, пограйся зі мною, а не зі своїм смартфоном. З таким гаслом 7-річний Еміль Рустіге зібрав мітинг у німецькому Гамбурзі 8 вересня. За допомогою батька хлопчик розмістив анонс події у Фейсбуці, і підтримати ініціативу Еміля прийшло кілька сотень батьків і дітей. Учасники акції кажуть, мета заходу – привернути увагу до проблеми залежності саме дорослих від соціальних мереж. Дедалі частіше діти нарікають, що батьки замість того, щоб погратися з ними, проводять занадто багато часу зі своїми телефонами. Як вам ось, до речі, така ініціатива? Мені було дивно, адже, тому що, ну, не знаю, можливо, це певним чином дійсно стереотип, що саме молодь більше проводить часу в соціальних мережах і більше занурюється туди. Але ж дійсно, формується у них такий певний імунітет. А тут діти кажуть, дорослі, увага, подивіться на нас, так, а не на свої смартфони. Олександр. Насправді, дійсно, тут в нас було включення скайпом, і там дуже важливий був тезис, що в дорослих, насправді, дуже часто можна за ними спостерігати залежність від читання новин. Тобто, ти навіть, коли спілкуєшся з якимись там з родичами, ти чуєш, що постійно йде обговорення якихось новин, які по особливому рахунку вони загалом не є важливими для там твого повсякденного життя. Тобто вони переважно ні на що не впливають. І, в принципі, їхнє навіть обговорення – це просто витрачання часу. І тому мені здається, що дуже цікавий мітинг. В нас є практика того, що якісь цікаві європейські або західні історії, вони потім відображаються в Україні. І я думаю, нам варто чекати появу такого мітингу і в Києві. Але він, як мінімум, виглядає мило і медійно. Тому, я думаю, знайдуться і діти, і батьки, які на нього прийдуть, як мінімум для того, щоб поспілкуватися і провести вихідні разом. Ну і тут ще в контексті нашого обговорення треба сказати, що є діти, які проводять дуже багато часу за онлайн-іграми, але от є і діти, які проводять багато часу за онлайн-іграми, але і дуже добре на цьому заробляють. І якраз Україна славиться своїми кіберспортсменами, в нас є дуже багато команд, які постійно представлені на світовій арені, а в минулому році Київ взагалі приймав турнір. Він називався Dota Major, відбувався в Палаці Україна, наскільки я пам'ятаю. І це взагалі один із найвідоміших світових турнірів по дисципліні Dota. От, і зі всього світу приїжджали в Україну, там мільйонні перегляди були цих ігор. І це такий своєрідний також вакуум через те, що досить багато дітей, ну, можливо, навіть не дітей, але значний прошарок цим цікавиться, а такі всім знані медіа і там якісь люди, вони, ну, жителі, вони цього фактично не замічають, воно для них не являється, в принципі, предметом обговорення, але от це є такі явища, які нам також варто якимось чином пишатися. Згадали ви за новини, те, що, ну, дійсно, дорослі досить часто в стрічках проводять дуже багато часу, і не всі, до речі, новини є важливими. Абсолютно, і не всі потрібними для обговорення. Стосовно, да, можливо, зможете дати таку пораду для дорослих щодо фільтру новин і фільтру інформації. Адже ресурсів безліч. Відповідно, контент в цих ресурсах
Хоча і одна й та сама може бути подія, теж різниця. Як відфільтрувати, як зрозуміти і порівняти, щоб навіть та сама новина, так, яка в інтернет-просторі, щоб вона відповідала дійсності? Адже відомо, що досить часто інформація, ну, настільки буває спотворюється, що потім обговорення переростає в обговорення пліток радше, а не дійсно події інформації. Треба вибрати просто сферу інформації, яка для тебе є важливою. Наприклад, що на мене може повпливати завтра? Ну, новини про погоду, напевно, на мене зможуть повпливати завтра, якщо я вийду в футболці, а завтра буде дощ. І це, як мінімум, корисно. А те, з якої ноги встав який там український політик, на мене завтра жодним чином не вплине. І читати тони цих всіх обговорень, якихось їхніх рішень, ну, навряд чи це є важливим. Хоча, з іншої сторони, для мене, можливо, може бути важливим діяльність якогось там місцевого депутата або депутата, який відповідає за конкретно даний мій там район. І читати новини якісь там або публікації з його сторінки і якимось чином на них реагувати і вступати в якусь комунікацію із цими представниками, це можливо, може бути корисним. Це є персональне вирішення моїх проблем, мого найближчого там якогось оточення. Тому треба для себе якось виокремити той спектр інформації, яка може бути корисною. Якщо ти, наприклад, займаєшся там продажем автомобілів, то, звісно, є логіка в тому, що ти маєш відслідковувати там нові новинки, відслідковувати різні там новини на автосайтах. Якщо ти займаєшся якимись валютними операціями, звісно, що ти кожного дня будеш дивитися, який там курс валют. Якщо тебе цікавить біткоін, ти будеш слідкувати за цим, і ти будеш точно заходити на цей сайт і слідкувати за рухами цих криптовалют. Тому треба зрозуміти, що для тебе може бути важливим. І саме ці новини є логіка читати. Всі інші – це такий інформаційний шум, який просто займає час, і його варто просто відкидати. Що ж, як запобігти залежності від соціальних мереж? Наші журналісти попросили відповісти на це запитання киян та гостей міста. Вашій увазі пропонуємо наше традиційне опитування. Від неї можна, ну, здихатись, тільки так. Напругу вимкнути, пропаде інтернет, і вся залежність пропала теж. Невідомо, що таке інтернет-залежність. Ви незалежні від соцмереж? Ні, вважаю, що ні. А для інших людей, що сутками сидять? Я не знаю, ну, це їх вибір. Хай, що хочуть, так? Да? Так, у нас вільне суспільство. Займатися би чим-то другим, ну, якими-то, любими другими дійсними. Я не знаю, там книжку читати, спортом займатися, хобі, що угодно. Треба просто час розподілити, коли ви сидите в соцмережах або ні. Але ж хочеться оновити сторіночку. Не хочеться. Я займаюся іншими справами в цей час. І вони мене соцмережі це відволікають. Ну, залишається у нас лічені хвилини, а ось ми говоримо про залежність. А скажімо, наскільки зараз є серйозною відмова від тих самих соцмереж? Адже досить таки багато і молоді, і людей вже старших, ну, повністю ігнорують їх, кажуть, ні, це зайве. Це просто втрата певних каналів комунікації? Чи це, можливо, якийсь такий психологічний захист? Почасти це може бути психологічним захистом. І недавно з'явилась, буквально кілька днів назад, новина, що за результатами опитування США на початку червня 44% зробили кілька тижнів перерви в користуванні Фейсбуку, і 26% видалили відсотків населення, вірніше, не населення, користувачів з своїх мобільних телефонів. Мені здається, це скоріше от якраз ознака формування цього самого імунітету. І, напевне, я б порівняла от як зі швидкими вуглеводами, про які теж ми дуже любимо говорити, що вони там шкідливі і так далі. З одного боку, вони в свій час дозволили людству зробити прорив багато в чому, але да, якщо ми цілий день будемо їсти цукерки, ми отримаємо діабет, скоріше за все, і нічим хорошим не закінчиться. Але сказати, що я ніколи в житті цукерки їсти не буду, ну, це теж, мабуть, нерозумно. Тут питання того, щоб ти розумів свою норму і знайшов спосіб, як її реалізувати. Якщо ти розумієш, що ти здатен з'їсти там дві цукерки в день і зупинитися, молодець, і тобі за того від організму нічого не буде. Точно так з соцмережами, з інтернетом взагалі. Якщо тобі ти розумієш, що ти готовий собі сказати, я більше там
півгодини чи години в день поза інтересами роботи, нічого не витрачаю на інтернеті чи соцмережі. Так, якщо ж ні, то да, хтось просто, щоб не було спокуси, не купує цукерки чи видаляє свої акаунти в соцмережах. Зрозуміло. На жаль, час вичерпано. Я дуже дякую вам, що знайшли можливість прийти до нас. Глядачам нагадаю, що Олена Андрієнко, кандидат психологічних наук, та Олександр Барабошко, блогер, були гостями цього блоку програми «Київ Лайв». За лічені хвилини будемо говорити іншу тему, але не менш важливо, залишайтеся.